ми вирішили експериментально перший раз опробувати нашу техніку. В п'ятницю тільки вона приїхала, в вівторок ми вирішили розпочати роботи з грейдерування. Хочеться зазначити, розпочали з вулиці Орлова. Ще не зовсім сприятлива погода, ґрунт ще промерзший. Звичайно, знаємо, багато людей зверталися за вулицю Громова, Віри Гордієнко, Небесної Сотні. На наступному тижні, можливо, до кінця тижня, розпочнемо потихеньку по вулицям. Не сильно, тому що техніка нова, тому ми будемо поступово, планомірно до всіх вулиць приступати. Розпочнемо грейдерування вулиць. Я думаю, найближчим часом прогрейдеруємо всі проблемні ділянки вулиць міста. Ну як вам зараз, от перше випробування техніки, що ви бачите як спеціаліст в цій? Сьогодні нормальне випробування, нормальний автомобіль, нормальна спецтехніка, працює, нарікань ніяких нема. Грейдеріст довольний, сказав, що техніка має право на життя, тому я думаю, що буде слугувати на благо нашої громади.